приїжджав. Я особисто до мене звернулася, подзвонив, я приїхав. Дійсно, там стоїть техніка, стояла техніка лунула. Написано велике будівництво на цій техніці. Ну, якщо чесно, я таких кар'єрів ще не бачив. Є там, який там розритий кар'єр. Це просто. От. Тому сьогодні вночі там кожен день присутні були двоє активістів, які цілодобовували нагляд. Вони викликали поліцію, це факт був зафіксований. Незаконному видобутку корисних копалин. Цей факт був зафіксований. І тому активісти, бачачи, як працюють наші державні органи, органи влади з боротьбою з незаконним видобутком корисних копалин, вони там кожен день та ніч чергують. Міняються там, чергують. Сьогодні мені вночі зателефонували. Я приїхав туди, активісти були побиті, машина розбита, техніку всю вивезли. Я не вмію. Ось от така на ситуація. Ось. Скільки нового? Тобто не тільки крадіжка, ще й кримінальні злочини? Так, в мене є все відео, фотоматеріали, коли я там приїжджав перший раз, фотографував, знімав це все, як вони грузили машини. А сьогодні ось трапилась така от ситуація. Наскільки я знаю,